Щонайменше четверо поранені в Біленькому. Очільник Донецької ОВА Вадим Філашкін повідомив про обстріл Краматорської громади. Серед поранених є дитина. Усі постраждалі доставлені до лікарні. Передмістя Краматорська атакували зранку та протягом дня. Пошкоджено підприємство і приватні будинки. Ворог продовжує тероризувати Донеччину. Нацполіція повідомила, дві людини загинули у Турецьку та Великій Новосільці від авіабомби ФАБ-250. Ще восьмеро поранені. Росіяни також ударили по Костянтинівці та Селидовому. За минулу добу зафіксували майже 3 тисячі обстрілів. Двоє людей загинули, ще 13 поранено. Росіяни обстріляли Херсонщину. За даними Нацполіції, ворог вдарив по Береславському та Херсонському районах. В Антонівці вибухнув ворожий снаряд. На місці загинув чоловік. З артилерії окупанти били по Велетенському. Ще одна людина загинула. Також росіяни з дронів атакували 2 автомобілі швидкої допомоги, які прибули на виклик. Внаслідок удару травмували 6 медиків. Усіх постраждалих евакуювала поліція. Цивільне судно обстріляли в Одесі. За словами очільника ОВА Олега Кіпера, область атакували безпілотниками та балістичними ракетами. Пошкоджений суховантажний корабель, однак постраждалих немає. Водночас внаслідок обстрілу зайнявся склад площею 100 метрів квадратних. Вогнеборці ліквідували пожежу. Окрім цього, через падіння уламків горіла вантажівка та сміття поруч. Постраждала одна людина. Чоловіка ушпиталили. Понад 90 дронів та ракет. Росія протягом усієї ночі атакувала Україну. Запустили 2 балістичні ракети «Іскандер-М», 1 крилату «Іскандер-К», керовану авіаційну ракету «Х-59-69» та 87 ударних шахедів. Вони летіли з території Орла, Приморсько-Ахтарська та Курська. Натомість вересень став рекордним місяцем за кількістю дронових атак. За даними «Армія-Інформ», окупанти запустили 1331 безпілотник. З них українська ППО збила 1110 і показала ефективність у 83%. Харківщина під вогнем. Окупанти били по населених пунктах Ізюмського та Куп'янського районів. Безпілотник «Ланцет» вдарив по автомобілю у селі Нижче Солоне. Цивільний загинув на місці. Кілька годин після, внаслідок скидання 2 кабів, дістав поранення місцевий мешканець. Зять вбитої Ірини Фаріон загинув на війні. Військовослужбовець Василь Особа помер під час виконання бойового завдання на Сіверському напрямку. Про його смерть повідомила дружина Софія Семчишин. Василь Особа служив у 4-му батальйоні Сила Свободи бригади Нацгвардії «Рубіж». Окрім дружини, в нього залишилось 2 дітей. Нагадаємо, що мовознавицю Ірину Фаріон вбили 19 липня у Львові. Зловмисник вистрелив у неї біля її ж будинку. Володимир Зеленський повідомив про затримання підозрюваного 25 липня. Нині він сидить за ґратами. Галицький районний суд ухвалив рішення про продовження терміну запобіжного заходу до 17 листопада. Ніколасу Кармі погрожували зброєю у Полтаві. Відео з інцидентом блогер, справжнє ім'я якого Микола Бучак, виклав у соцмережі. За словами медійника, він почув, як група молодиків помітила його і вирішила хайпонути. Невдовзі підійшли з запитанням про ставлення до ЗСУ. Карма відмовився відповідати, адже напередодні почув про їхній замисел. Втім, врешті висловився. Ставлення обов'язково потрібно бути в армії або для армії. Якщо ви не можете бути в армії, то ви маєте обов'язково волонтерити, донатити, підтримувати Збройні сили України. Ви для чого? Ви просили ставлення, я вам сказав. Ви для чого тоді? Питання до вас. Нічого він не сказав, тому що немає ні відношення, ніякого. Ні. Натомість блогер вирішив поговорити з чоловіком і на свою камеру. Коли підійшов, отримав погрози. Коли я підійшов до цієї людини, я попросив, щоб він подивився на мою камеру, показав своє обличчя, тому що він сховав обличчя. Його друг підбіг до мене ззаді і приставив мені пістолет до шиї. Також він приставив пістолет очевидцям, які там були, я цих людей не знаю. У коментарях під відео стверджують, що нападником був військом одного з районних ТЦК Олександр Логвиненко.
Подождіть, ви підійшли, ось цей хлопчина підійшов, хайпує в Полтаві. Так? Ні, ні, опустіть руку, будь ласка. Так не можна. Так не можна. Що парень означає, іде гуляє? Що ви робите? Що ви робите? Що, не знімай. Що ви робите? Не знімай. Ні, пустіть мене, чекайте. Ні, пустіть. Що ви зброю на мене накидуєтесь? Покажіть, будь ласка, обличчя. Ви мене знімали без дозволу. Покажіть обличчя. Ні, не знімав. Ні, покажіть обличчя. Ні. Покажіть обличчя. Ну ви на свій телефон знімали? У коментарі Суспільному підтвердили, на відео справді начальник ТЦК. Він проводив час з родиною і примітив блогера. Він нібито ставив жінкам провокативні запитання. Тому вирішив підійти. Водночас конфлікт між ними заперечують, а пістолет, яким погрожували Кармі, належить іншому чоловіку. Та, за їхніми словами, не становив загрози. Поліція відкрила кримінальне провадження. Вже встановили особи учасників конфлікту та вилучили зброю. Україна затрофеїла унікальну російську зброю. Про це пише журнал Forbes. У матеріалі йдеться, С-70 «Охотник», яких у Росії лічені одиниці, упав у районі Часового Яру. Про збиття новітнього російського стелс-БПЛА пишуть і ОСІН-спеціалісти. Вони ідентифікували рештки гігантського дрона. Його орієнтовна вартість – понад 7 мільйонів доларів. Охотник має розмах крил 20 метрів, вагу 20 тонн і дуже обмежену кількість екземплярів. 3 одиниці збудовано і ще 3 нині будують. Натомість російські телеграм-канали стверджують – дрон збили випадково свої ж. Українські розвідники спалили ворожу ОСУ. Про успішну операцію повідомили в ГУР. Бійці підрозділу «Крила» виявили та знищили російський зенітно-ракетний комплекс «ОСА». Вона коштувала 10 мільйонів доларів. Натомість вартість FPV-дрона, який використовували українські захисники, – кілька сотень доларів. Україна може отримати більш конкретні кроки для членства в НАТО на засіданні «Рамштайн». Про це пише видання «Вашингтон-Пост». Втім, за словами журналістів, це буде не те, про що просила Україна. У плані перемоги Володимира Зеленського, ймовірно, йдеться про прискорення членства та інші гарантії від західних партнерів. Нагадаємо, український президент планує представити документ під час 25-ї зустрічі. Втім, деталі тримають у секреті. Ілон Маск виступив на мітингу на підтримку Дональда Трампа. Захід відбувся в Батлері, де раніше стався замах на кандидата. Маск заявив, що перемога Трампа на виборах є важливою для збереження демократії в США. Він підкреслив, що демократи намагаються обмежити свободу слова та право на володіння зброєю. Трамп, у свою чергу, запевнив, що під час його наступного президентського терміну здійснять висадку на Марс і забезпечать світове лідерство в освоєнні космосу. Смертельна стрілянина на автовокзалі в Ізраїлі. Одна жінка загинула, ще 10 отримали поранення в місті Беєршева. За даними The Times of Israel, медики надали допомогу постраждалим на місці. Кілька людей доставили до лікарні, а терориста правоохоронці застрелили. Стрілком виявився 29-річний Ахмад Аль-Укбі. Він мав ізраїльське громадянство та судимість. Ймовірно, пов'язаний з Муханадом Алукабі, який вчинив стрільбу на цьому ж вокзалі у 2015 році. Тоді загинули військовий та громадянин Еритреї, якого помилково вважали нападником. Нагадаємо, це не перший випадок тероризму в Ізраїлі за останній час. 1 жовтня на півдні Тель-Авіва в Яфо також стріляли. Вбили 7 мирних мешканців та ще 16 поранили. Дагестан у диму. Вогонь лютує в торгівельному комплексі «Пір», який знаходиться у Каспійську. Чорну куріву видно з усіх куточків кирпічного шосе. За даними російських рятувальників, вогонь вже охопив 700 метрів квадратних. Комплекс має 3 поверхи і вже всі горять. Причину поки що не з'ясували.